123 добровольці подали документи для проходження служби за контрактом у підрозділі штурмової бригади «Гвардія наступу» у Запорізькій області за тиждень набору, повідомив Суспільному перший заступник голови обласної військової адміністрації Геннадій Тімченко. Набираються люди патріотично настроєні, вмотивовані. Це відрізняє в першу чергу від мобілізації, тому що люди йдуть добровольно. Вони будуть виконувати свої заходи або в лавах Національної поліції України, або в лавах Національної гвардії, або прикордонники. Тобто цілий ряд можливостей наданий для того, щоб люди могли обрати те, що їм найбільше до душі. Є домовленості на сьогоднішній день про те, що постачання зброї для цих батальйонів буде йти окремо поверх того, що у нас є по домовленостям для Збройних сил України. До 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» виявило бажання долучитись понад 30 добровольців, повідомив полковник Державної прикордонної служби Олег Ополонський. Є ті, хто має досвід військової служби, а є і ті, хто не має без досвіду взагалі. Є ті, хто проходив колись свого часу строкову службу, є бувші військовослужбовці, які потім чи по іншим причинам, скажімо, звільнилися і зараз навіть там мали, скажімо, або відстрочку, як нас кажуть, або бронь, да? Але тепер вони прийняли рішення до вступу, скажімо, підрозділу МВС. Після того, коли буде набрана необхідна кількість особового складу для формування бригади, значить будуть проведені навчання і підготовка особового складу, в тому числі бойове їхнє злагодження. Значить, ці бригади отримують нове озброєння, в тому числі західних зразків. Значить, безпосередньо до прикордонники також будуть мати підрозділ аеророзвідки, підрозділи артилерійські для виконання повного спектру завдань, які ставляться під бойовими підрозділами. Нагадаємо, формування бригади «Гвардія наступу» – це загальнодержавна ініціатива. Її підрозділи створюються для звільнення тимчасово окупованих територій і підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ України. У Запоріжжі набор стартував 3 лютого. Заяви від добровольців приймають у міських центрах з надання адміністративних послуг. Запис триватиме, доки підрозділи повністю не укомплектуються, зазначив Олег Ополонський.